Стрілець, піхота. Все банально і просто. Накривали нас 14 годин, тоді все помінялося в голові. Каже, ви нас влаштовуєте, але в нашому садочку вибирають дітки. Мені треба ветеран-виховник. У мене було 3000 повідомлень, щоб ви розуміли, від жінок, які казали, що це сама дурна ідея, яку тільки можна придумати, що це небезпечно. Супер. Для першого разу тут дуже класно. 5 місяців з психологами не дали такий суттєвий результат, як 1,5 місяця з дітками. Тобі все подобається? Так. Значить, так і є. Ми хочемо, щоб у нас виростали чоловіки, а виховують їх жінки. Було такий костюмчик. Бороду відпускаю на Миколайчика, бо буду Миколаєм. Діткам подарунки принесу, роздавати буду. Після, звісно, під. Так. Ну, я не бачив себе. Один раз там була борода, тому що там з водою були проблеми, тоді добратися тяжко було, бо дощі заливали, машини не могли проїхати. То душик був такий, салфеточки. Ми розбились по парам і вперед. А бороди то вже мусили якби. То хоч раз в неділю, там, коли приїжджала банька, а так, то є така фотографія. А так, з бородою себе не уявляю. Свято йде, свято зустрічай. Ширше коло. Олександр Бармен Ковальчук з міста Житомир. Все життя працював барменом. Захотів трохи попрацювати, був і директором в китайському кафе, але барменом мені більше сподобалось, там більше творчості, там трохи інакше і спілкування з людьми. Перші дні спочатку я вагався йти до Збройних сил України, тому що я до цього не служив, в мене не було опиту. А потім все банально, дали повістку. Пройшовши комісію, зразу попав в 31-шу бригаду. І все. У вас який був позивний? Бармен. А який він може бути, як я все життя пропрацював барменом? Хоча хотів Бармалей взяти, від слова бар, якби корінь. Але хлопці сказали ні. Який ти Бармалей, ти ж бармен. Такого страху абсолютного не було. Чому, може, що я настроївся, якщо щось прилетить, я не зрозумію. Попаде куля, я теж можу не зрозуміти. Осколок. Спочатку був кухарем в взводі матеріального забезпечення. Ми отримали продукти, воду. Ми ж отримали і БК, відвозили хлопці, деякі займалися цим. Ось ми готували їжу, теж розвозили хлопцям. Потім я від цього втомився. Став піхотою. Стрілець, піхота. Все банально і просто. На позицію ми заступали на 3 суток. З перших часів, коли я заступив, я відчув недомагання. Мабуть, 1,5-2 години пройшло після того, як почали обстрілювати. Спочатку прийшов страх, потім прийшов великий страх, потім він був настільки великий, що аж
з тілом тяжко було оволодіти. А потім в одну секунду воно все так прекратилося. Що я виліз з окопчика попісять, вибачайте, ну теж не для записі. Став, закурив і стою. Побратим каже: Саня, а що з тобою? Ні, бармен, ти що? Кажу, та мені пій. І він сказав, а я. І мене через менше, ніж секунду я вже лежав на тому місці, де я був. Я запригнув на нього, як щучкою, можна сказати. Я не подумав, що в ту мить я підставляю більш не так себе, як свого побратима, що я виліз з того. Ну, мені башеньку трошки. Ну, якось так. З кожним часом мені становилось все хуже. Вже на другий день, мабуть, хтось з хлопців позвав старшого, той подивився на мене і мене евакуювали до Покровської лікарні. Отак, в мене діагнозів багато. Ну, пневмонія, як воно, грижа поперекового відділу хребта. Ой, всі супутствуючі, що з цим зв'язано, переохолодження малого тазу, ну, почки, соответственно. 1,5 місяця в лікарні, потім 2 реабілітаційних центри, там, грубо по 2 неділі. Ну, але це все продовжилось, розтягнуто було, це ж не зразу. Лікарні, ну, підряд були лікарні. Оказується, 14, як ти не поранений, тобі дається 14 днів на лікування. Різниці нема. От мене виписували 37,2 температурою. І це зафіксовано, що вони виписували. На питання, чому мене виписують, мені так і сказали, що більше 2 неділь ми вас не можемо тримати. Ось так от. Направили спочатку в один реп-центр, потім в другий, потім вже 2 комісії. І за станом здоров'я звільнився з Збройних сил 8.06.24 року. Я вже звільнений. Ну, спілкуюсь зараз тільки ось з побратимами. Так, коли життя не можна від всього відрізати, скажімо так. Іноді і з гражданськими приходиться спілкуватися. Ми для цього і зібралися, ми для цього створили нашу організацію, яка ще, бо ми продовжувачі. Так буде правильно, тому що вона була Євгеном Коновальцем створена ще в 1920 році. В ті радянські часи її придушили. В 2014 році вона відновилась знову, але хлопці пішли в 22-му всі на фронт. Вона припинила своє існування, і ми вже в цьому році створили, якби, 3-й раз, як правильно, створили організацію. Так, Любительський прапор, Відкриваємо центр допомоги хлопцям, тим, хто повернувся з війни. Це все на початковому рівні, своїми силами це все робимо ремонт, ну і так далі. Допомагати в реабілітації, щоб вона проходила у них набагато легше, і щоб вони адаптувалися до цивільного життя. І психологи, і вертобролог обов'язково, тому що багато хлопців пов'язано, так і в мене ті травми, ті, у кого поранення на опорно-руховий апарат. Тобто це буде комплекс допомоги. На даний час ми робимо це все самотужки, але шукаємо людей з бізнесу, які можуть нам допомогти обладнанням. Мерія теж нам допомогла, деякі стройматеріали виділила. Ну і так, друг дружку підтягували, хто кого знає. Да й підтягуємо. Двері для всіх хлопців відкриті. Ми всім дуже раді, тому що ми розуміємо, що поодиночці дуже важко. Дуже важко.
20 уже точно є. Може, 25, плюс-мінус. Наскільки можемо, спілкуємося з матерями, з батьками загиблих, з дружинами. Я гадаю, по-перше, щоб вони в нас бачили своїх загиблих синів. Я піду вмиюсь трошки. Андрій Річі Колосов. З цією людиною ми були в 4-й роті, в 31-й бригаді, в 2-му батальйоні. Ми з ним разом жили в бліндажі. Позитивний, веселий, цікавий хлопчина. Юрій Дід Іванов, 71-го року, теж старший мене. Ми з ним були в взводі матеріального забезпечення, теж в 2-му батальйоні, 31-й бригаді. Він був заправником, але і їх теж відправляли на нуль. І перший його вихід, він загинув. Олексій Рак Павленко та Олександр Тихий Тихолас. Приїхали, ми з ними познайомились в 4-й роті, в 2-му батальйоні 31-ї бригаді. Вони приїхали до нас з учебки, неділю, може пару днів більше побули, їх відправили на позиції, і там теж вони загинули. «Люди-титани», наприклад, один із перших заходів. Цей захід був створений для того, щоб ті люди, ті хлопці, які прийшли, і дівчата теж, які прийшли з війни, щоб могли на різні вільні теми поспілкуватися з людьми, які не були там, щоб показати, що вони всі нормальні хлопці, нормальні люди, такі, як і ті люди, гражданські, щоб люди не боялися тих людей, хто повертається з війни. Вони не такі злі. Не ті, що про них кажуть. У кожного хлопця є душа, і ця душа набагато сильніша і більше розкрита, чим у всіх інших, ті, хто не був на війні. Але зараз, хто приходить сюди, їм дуже тяжко, вони закриті всі душою, закриті для спілкування. Чому? Тому що там все інакше, там проще, перед тобою ворог. А тут ворог може бути, це, звісно, не. Ми з хлопців з нашої організації, наприклад, ми точно рухаємося вперед і до кращого. Не до того, що було до війни, не такого, як зараз, що твориться під час війни. Хочеться миру і гарного, спокійного життя. Давай, впевненіше, давай, Стасику, давай. Зайчик, молодець. 3. Краса, Миколай, як тобі наші дітки? Дуже спритні і уважні.
уважні. Вони вже й танцювали, і грали. Пам-парам-пам-пам. Ух ти, молодець. Діма, бере. Чик, що, поїхали далі. Опа. А, не виходить. Давай ми щось робимо. Я замовляю рецепт. Так, отам хідно вантажів. Це дійсно з нашої бюрократії, з нашим цим всім дуже тяжко. По-перше, тяжко нервово хлопцям, тому що всі в стані великого збудження, хтось навіть може і агресивного бути збудження. На гражданці і так не кожен може щось чекати, а тут приходиться в таких чергах стояти. Це словами не передати. Деякі врачі просто приходилось займати чергу, ставати в чергу. От прийшов один раз в 6:05 ранку, а вже було 2 людини до мене. А так старався до 6:00. Ну так, що півдня в черзі стояти, що там на декілька годин раніше зайняти зранку чергу. Ну, я пам'ятаю, як людина вела список, по списку заходили всі, і прийшла людина, це було десь після 10-ї. Він записався і запитав, який, він там 170 якимось був. То як може тоді, і лікар навіть 100 не приймає. Це потім ці хлопці на наступний день приходять, знову записуються і так поки не прийдуть. Не хочу туди більше. Такого пекла навіть ворогу не пожелаєш, як кажуть. Точно ні. Почуття провини. Я навіть не можу зрозуміти, чому хтось може відчувати таке. Почуття провини має гражданське відчувати той, який, як зараз модне слово, ухилянт. Коли один раз зайшов до Фейсбуку, я взагалі не дуже люблю сучасними всіми штучками-дрючками пользуватись. То зайшовши, відкривши один раз Фейсбук, у нас там від нашої організації є сторінка. Перше, на що я звернув увагу, на співдружність людей, які виклали карту Житомира і на неї позначають, коли, в які часи ТЦК з поліцією відловлюють людей. Лічно я висловився дуже погано проти такого. Тобто люди створили таку, як ігра, можна сказати, коли люди там в танчики, чи в самольотики, чи в що граються колективно, то тут створили таку карту і прописують, де на даний час йде відлов. Їх вже відловлюють, як гіцелі відловлювали собак в радянські часи. Ну, можна так назвати. Ну як це так? Тебе відловлюють для того, щоб ти пішов захищати свою, хоча б свою родину, хоча б себе зміг би ти захистити. Ворог прийшов до кожного додому із нас. Якщо він зараз не в твоїй хаті, не в твоїй квартирі, то він буде завтра там, якщо не буде кому боронити. А ті хлопців, що зараз там, по-перше, їх дуже мало. Їх з кожним днем стає все менше. Набрати ту кількість, потрібну кількість людей. Ну і ще навіть спочатку не набиралося війни, скажімо так. У нас в роті більше 30 хлопців не було. Якщо було, то це, наприклад, приїхало 20 хлопців, за 2-3 дні їх розвезли кого куди і все. І рідко хто повертався звідти. Витерли, сіли на сходинки. Менше підходимо, мити руки. Святик, залазь, на цю сторону. Вставай. Розсідаємося по місцях.
Продати я не до чого. Хліба сама. Моєго носа. Це золота. Ну, по-перше, переоцінку життя і дуже потужно. Не один раз я переоцінював своє життя. Змінюється відчуття світогляду. Ти бачиш навколо себе трохи з інакшого ракурсу, чим до війни, чим ті люди, які не були в таких важких, стресових ситуаціях. Це був перший мій вихід, це був Авдіївський коксохімзавод. Ми забезпечували прикриття штурмовиків з позицій, з флангів. І якось так накривали нас 14 годин, але воно або не долітало, або перелітало. От у мислі тоді було. От тоді воно все так просіялось добре, як на ситі. І залишились такі слідки самих дорогих камінців, можна так сказати. От тоді все помінялося в голові. І це інше краще, ніж до війни, скажімо так. Це в кращу сторону. Кіці мої, ви забирайте, будь ласка, свої отакі планшетки там. Ми з тобою беремо. Ой, давай. Тримай ножиці її. Так, нам треба швиденько, зайки мої. А чому? Тому що у нас ще одна малюнок, і у нас ще динозаври. Давай, знімай. Із листопада я почала ходити по всіх ветеранських організаціях, в Прозоро, в міськраду. Кажу, мені треба ветеран-виховник, будь ласка, давайте мої контакти всім. Мені треба в садочок ветерани. І якось воно не знайшло відгука, тоді ми поширили, просто зробили таргетовану рекламу. Ми почали розповсюджувати Фейсбук, Інстаграм, що ми шукаємо ветерана-виховника. Отримали купу хейту, отримали купу упереджень, в основному тільки від жінок. У мене було 3000 повідомлень, щоб ви розуміли, від жінок, які казали, що це сама дурна ідея, яку тільки можна придумати, що це небезпечно, що типу, чоловіки своїм дітям памперси не міняють, а ви хочете, щоб він у ваших міняв. От. Потім десь з березня до нас прийшло телебачення. Я вже так всіх замучила, і Сережу Твардовського, і всіх інші ветеранські спільноти. І під літо мені почали дзвонити, писати ветерани. Але коли вони дізнавалися, що це не спорт, що це маленькі діти, то ніхто не приходив на співбесіду. Я трошки думав, під кінець нашого заходу я придумав. Взяв телефон у Сережі, перезвонив, поспілкувався з Ксенією. Ксенія назначила на наступний день зустріч. Прийшов на співбесіду, і Ксенія сказала такі слова. Каже, ви нас влаштовуєте, але в нашому садочку вибирають дітки. Тобто дітки вище директора, я так розумію. Так. Ось. На наступний день я вийшов на роботу і вже під кінець робочого дня я вже підписав контракт. Якось так. Проводжу співбесіду після того, як діти прийняли людину. Тобто у нас спочатку людина заходить в колектив і на роботу на 1-2 години. І якщо діти ок, і ми бачимо, що людина ініціативно на своєму місці, талант є, тоді я запрошую до себе говорити далі і питати те, що мене цікавить. Ми говорили недовго з Сашею. Ну і єдине, що для мене було важливо, я йому просто пояснила, кажу, ти будеш таким самим працівником, як і інші. Я не буду робити тобі поблажок, я не буду ставитись до тебе якось особливо, тому що ти така сама людина, як і всі, ти будеш отримувати зарплату таку саму, як і всі. Тому будуть вимоги такі самі, як і до всіх.
Саша, де мішок наш? А зачем тобі шпаргал? Ну, бо я не всі слова помню. Шапку де я поклав. А шапка в ящику я бачила, бо я ж бороду там А шукала. ящик де? Воно зараз Оце. стоїть, так. Вийшов я точно вилетів на крилах, можна так сказати. Зайшов з невеликою тривожністю. Все-таки бавився діточками своїх друзів, своїх знайомих. Але це трохи інакше, тому що не одна-дві дитини. По-перше, по-друге, це все-таки садочок зі своїми уставами і все інше. Сам не зрозумів, як ми з діточками знайшли спільну мову. Бачу, вони вже обліпили мене. Хто тягає за коси, хто ще щось робить. Так, допомагали. Перші часи дивилися за мною, щоб я, може, щось десь неправильно поводжу з дітьми, чи не те зроблю, як треба. І підтримували, і поправляли, коли в мене щось не виходило. Дуже багато мені допомогли в цьому. Здравствуйте, малята! Вітаю всіх з новорічним святом! Свіле навкруги, поля, ліси, луги, і не страшний мороз, веселі дітворі, хай віє снігові. Оце дітей! Сюди, давай! Так, ой, молодці! Так, тримай свій подаруночок. Давай на згадку сфотографуємося разом. Мені писали в особисті жінки, які не писали, що вони підтримують мене на відкриту. Вони писали мені, що ми вас підтримуємо, це дуже крута ідея, це просто капець як потрібно. Скажіть нам, якщо у вас вийде. Напишіть, якщо у вас вийде обов'язково. І тому я Сашка ховала, тому що розуміла, що його присутність в закладі це буде така новина. Ми не фотосвіти, нічого не публікували на публіку, щоб він міг адаптуватися, бо я його попередила. І це теж був момент, коли він підписував договір. Я кажу, перед тим, як підписувати, ти маєш усвідомити, що рано чи пізно до тебе прийдуть і захочуть спитати, чому. І спитають дуже голосно, тобто будуть приходити різні канали, кажу, буде різні ЗМІ приходити і питати у тебе. Чи ти готовий до того? Тому що це твоя відповідальність. Бути першим – це дуже відповідально. Де Саша? Отак от якось. Саш, у тебе 10 хвилин перерви. Все, перепочинь трошки. Вдихни. Все супер. Для першого разу дуже класно. У мене навіть так не вийшло. слова. Як і Санта-Клаусові. За 1,5 місяці відчув зміни в собі. І якось з роботи йшов, і наші, я їх називаю дівчатки, це бабушки, які на лавочці сидять. Ми почали спілкуватися, і вони сказали, що я дуже змінився. Я спочатку не зрозумів, про що вони, а вони сказали, коли побачили перший раз мене, коли я прийшов з війни, вони злякалися, бо дуже страшні очі в мене були. І поведінка така не зовсім як зараз. То вони сказали, що я дуже змінився, і я зрозумів, чому. Тому що 5 місяців спілкування з психологами, коли я лежав в лікарнях, потім в реабілітаційних центрах, 5 місяців з психологами не дали такий суттєвий результат, як 1,5 місяця з дітками. І з кожним днем воно якось окриляє, якось настрій більше на підйомі. Взагалі цей проєкт «Татуфея», він розрахований на чоловіків. Розраховано, що 50% будуть чоловіки. І воно було. До повномасштабної чоловіків у нас були. Коли почалась повномасштабка, звичайно, лишилися тільки жінки. І було, як то кажуть, не на думці в той момент. А коли вже пройшло більше 1,5 року, ми почали знову вертатися, що нам потрібні чоловіки. Чому чоловіки? Тому що ми недооцінюємо присутність чоловіка в житті дитини. Тому що це різні енергії. Тому що ми хочемо, щоб у нас виростали чоловіки, а виховують їх жінки.
Незважаючи на те, що є повні сім'ї, все одно 8 годин, 5 днів на тиждень дитина проводить у жіночому колективі. І це дуже важливо не тільки для хлопців, а й для чоловіків. Все, працює. Хто найкраще працює, тому саме гарно не воно підтримує. Давайте. Будемо всі. Пішли танцювати. Ми з тобою ще не танцювали, давай. Давай. Трох, давай, Іди з нами, давай. Ого, яке поле! З перших днів, з перших часів вони, я маю на увазі, коли я прийшов в садочок, дітки багато питань задавали. Але ви розумієте, що на багато питань я не міг давати ті реальні правдиві відповіді, ухилятися від таких питань або їх перестраювати таким чином, щоб дитині на її дитячому рівні пояснити, що таке війна і взагалі, що відбувається. Але діти і без цього, і без мене, якби все-таки більше 2 років вже йде війна, вони і так розуміють, що приблизно що це таке. І мені здається, що в деяких випадках деякі речі вони розуміють більше, чим розуміють дорослі. У них інакше сприйняття не таке, як у дорослих. Воно більш ширше. Настрій людей дуже змінився. Перше, багато людей обозльоних, а друга категорія людей взагалі не розуміють, що відбувається в країні. Вони як будто на другій планеті чи в другому вимірі часу живуть. Не розуміють, що таке війна, і вони не хочуть розуміти. Цих людей зустрічаєш на ринку, в маршрутці, в місцях, де більш скупчення. Це видно, по-перше, по взгляду. Видно, коли те ж саме УБД показуєш водію на цей безкоштовний проїзд, як деякі думають. Але це кошт нашого здоров'я, деяких хлопців і життя. За це УБД. І дивишся, а в них в очах вони хочуть задати тобі питання, що ж я плачу 15 гривень, а він не платить. В якихось 15 гривнях. Навіть одна історія була така, я прийшов. Діло в тому, що в мене нема на телефоні повітряної тривоги. Прийшов на роботу, щось дуже тихо. Я не знав, що почалася повітряна тривога. Щось дуже тихо, до повара, де дітки. Показує в укритті. Отак і відбувається. Відкрив, зайшов туди, мені діток подали, закинув. Це я так шуткую, звісно. Що закинув? Тут боремося, тут дітки мене борять, кричимо. Розвлікаються. То ж так, щоб їм просто не знаєте, як сказати, коли сидять отак. А так відволікаємо, так. Буває і по 2 години, і по 3. От сьогодні я прийшов, вже була тривога вона там без чого 6 почалась, бо я це... я вже чув вдома, коли вона... То прийшов, почали діточок приводити всіх сюди. Десь без 20 чи без 15-10 приблизно вона сьогодні була. До цього часу тут мали гратися. А що робити? Давай, я тебе спушу, Льонь. Лен, прийми мене, Льоню. Льоня?
поставили їм передачу розважальну для дітей. Ось дітки дивляться. Я присів, дивлюся з ними разом, вони мене обліпили. Бачу, один хлопчинка з одної сторони заходить, другий з іншої заходить, якось так цікаво. Ну, починають мене штурмувати, вже борять. Тут дівчинка присоєдинилась, тут за дівчинкою ще мальчик, і тут такі крики, всі малишня полетіли. Так, залишили тільки шию і голову, все інше, як на Гулівера, обліпили, і ми Сашу побороли. Крик, емоції, позитивні, звісно, крик і емоції, якось так. Діти, у них є безумовна любов. І їм дуже це потрібно. Плюс я розуміла, як дітям бракує образу воїна правильного, здорового. Тому що всі героїзують. Всі забирають, що це людина і в неї є людські якості. Всі не розказують про те, що, наприклад, людина не чуюча. Або після контузії втрачає пам'ять. Да? І хтось подивиться, що він з листочка читає на утренніку і подумає, а чого він не може вивчити? А він вчив 2 тижні. І просто забув. Розумієте? Він в секунді може забути. Але це не заважає, як він готується до роботи. Коли він лишається з дітками, один відповідальний, він, знаючи це, я просто спостерігала, він готує так, як йому легше запам'ятати. Він викладає речі, щоб пам'ятати, де чиї речі лежать, щоб їх не плутати. Розумієте? Мало того, як він знає, що він погано чує. І він це використовує в 2 випадках. Во благо і во зло. Перше, це він розвертається так, щоб чути. Ми нахиляємося до нього, або ми торкаємося його для того, щоб він побачив, що ти його звеш, до нього звертаєшся. Ну і в інший момент, якщо ти говориш щось, що йому не подобається, або його дратує, він такий, я тебе не чую. Ну, типу таке. Але це жарт, тому що ми жартуємо завжди. І він так само переводиться на жарт. І для мене було дуже принципово важливо, щоб тут були чоловіки. Чому ветерани? Тому що в першу чергу ветерани шукають себе. І людина, яка повертається з війни, зазвичай не завжди лишається в тій професії. Їй потрібно щось нове. Вони не можуть вернутися до того способу життя, який був. І чоловіки – рідкість. Да? А ветерани вже, як то кажуть, списані, немає ризику, що їх заберуть. Краще навчатися, чим деградувати, тому що багато людей, я знаю, які вже і в моєму віці, і трошки старші, трошки молодші, які дійсно реально деградують. Тобто це ходячі овочі, можна так на них сказати. Це є правда, це є в нашому суспільстві. Перший час в основному всі п'ють горілку. І це є, дійсно так. Тобто це не тільки я пройшов через те, там, другий, третій, а це, багатьом, з ким спілкуєшся, з побратимів, то через це всі проходять. Хто неділю, хто місяць, хто більше, хто скільки. Ні, неділю навіть не чув більше. І у самого більше, це перша неділя така була. Після комісії теж між 2. Коли дуже тяжко на серці, краще подзвонити або з побратимом поспілкуватися, або у кого є, скажімо, свої психологи, які теж з ними при спілкуванні якось на душі відлягає. І у нас є дуже класний кейс, так як я просуваю постанову для того, щоб допустити ветеранів до найменшої категорії дітей дошкільних закладів. Я виступала на одному із форумів, і до мене підійшли колеги з іншого міста і кажуть, це геніально. У нас була проблема, і ви нам сказали, як її вирішити. А питання було в таке, що не у всіх зберігаються шлюби, вони летять по різним причинам, і батькам, чоловікам все важче бути поряд з дітьми. Але це не значить, що всі чоловіки не хочуть бачити своїх дітей. І є ветерани, які хочуть бути поряд,
але не можуть. І коли ми про це сказали в одному із міст України, створили, тобто дали допуск ветеранам працевлаштовуватись в молодші групи дитячого садочку не музичними керівниками, не виховниками з спортивного здоров'я, а саме просто вихователями, щоб бути поряд з дітьми. І не страшний мороз. Український ветеран – це є супермен. Це людина, яка може все в своєму житті. І відбити ворога, і допомогти дитині, і витягнути побратима. Абсолютно все. А діти були в захваті, вони не хотіли, щоб він уходив. Їм дуже сподобалося. Він, дійсно вміє поводити себе з дітками. Не дивлячись на те, що в нього своїх немає власних дітей. Мабуть, ота любов, яка в ньому скопилася за весь цей час, він віддає цим дітям. І діти це відчувають. Так. А діти, вони як губка, вони все відчувають. Я знаю, що у багатьох діток є ж дітки, у яких батьки військові. Так. Тобто це теж вони цей момент. Важливий аспект, але сам Саша до нас у формі військовій не приходив ніколи. Вони його не бачили у військовій формі. Але коли приходять до нього його побратими, то вони з задоволенням з ними граються. Їм дуже подобається. Да? Як Дід Мороз, як Святий Миколай, як все пройшло? Чудово пройшло. Тобі сподобалося? Так. Да. Бачите, це саме головне. Якщо їм подобається, то нам теж. Супер. Да? Тобі все подобається? Так. Значить, так і є. Знайти гарну, добру жіночку, яка зможе народити футбольну команду, виховувати в мирі, в добрі, в злагоді діточок.